працювати. Дала 5 хвилиночок вже на збори. Тому, будь ласка, уже всі зібрались. Каролін, ми вже нічого не пишемо, ми вже налаштовуємося на роботу. Будь ласка, і починаємо працювати. Ми продовжуємо працювати над додаванням, відніманням багатоцифрових чисел. З понеділка ми почали повторювати дію додавання, дію віднімання, назви компонентів при дії додавання, віднімання. Вчора ми з вами розбирали додавання та віднімання письмове, тобто додавання і віднімання в стовпчик, правильно? Багато цифрових чисел, і знаємо з вами правила, що додавати письмово і віднімати багатоцифрові числа ми додаємо та віднімаємо так само, як і додавали і віднімали письмово три цифрові числа. Тобто ми підписуємо в стовпчик одиниці під одиницями, десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч, якщо треба сотні тисяч, і це ці всі числа підписуємо під відповідним розрядом. І віднімаємо і додавання починаємо з чого? Одиниці до одиниць. Одиниць, тобто віднімати і додавати, я конкретно, ми починаємо з одиниць, правильно. Ми починаємо з одиниць. Так, головне, треба пам'ятати це. Так, якщо у нас при віднімання одиниці, наприклад, першого зменшуваного менше за одиниці другого числа від'ємника, то ми позичаємо в десятках, у сотнях, у тисячах, у десятках тисяч, в сотнях тисяч. І вже попереднє число буде менше на один, якщо ми там позичаємо якийсь розряд. Так, сьогодні ми будемо з вами на уроці перевіряти дії, перевірка віднімання дією додавання, і навпаки, дію додавання будемо перевіряти відніманням, дію віднімання будемо перевіряти дію додавання. Сьогодні на уроці ми продовжуємо працювати над письмовим обчисленням, так, письмовим додаванням і відніманням багатоцифрових чисел, так. І сьогодні на уроці ми будемо з вами розв'язувати задачі на знаходження невідомого доданка з відомими сумами і, звичайно, складати задачі за коротким записом та обернені задачі. Тому, будь ласка, не будемо гаяти часу. Як завжди, ми починаємо із усного такого цікавого чарівного ланцюжка. Будь ласка, Злата Бабич, 10 на 5. 10 на 5. 50. Так, будь ласка, Єгор Попруга, 50 плюс 90. 140. 140. Саша Стамбур, 140 поділити на 7. 7. Саша, 140 поділити на 7. 140 поділити на 7. Ну, 140 поділити на 7, це буде 20. 20, правильно. Софія, будь ласка, 20 помножити на 10. 20 умножить на 10, це буде 200. Це буде 200. Матвій Дорошенко, 200 плюс 60. 260. 260. Діма Березуцький, 260 плюс 25. 285. 285. 285. Добре, від попередньої роботи. Так, вам відступаємо 4 клітиночки на 5 і пишемо 12 тисячня класна робота. Прописуємо багатоцифрове число 1017. І, будь ласка, зараз перевіримо виконання домашнього завданнячка. Отже, у вас була, ой, вибач, у вас була задача, і у вас була вирази. Отже, перевіримо. Скажіть мені, будь ласка, я вас перебиваю, коли ви розмовляєте? Ніколи. Будь ласка, отже, периметр прямокутника 48 сантиметрів. Периметр квадрата складає 2 треті периметра прямокутника. Чому дорівнює довжина прямокутника? Скажіть мені, будь ласка, чому дорівнює периметр квадрата? Будь ласка, Денис Сидоренко. Можна периметр квадрата який? 48 сантиметрів. Периметр квадрата 32. 32. Матвій Дорошенко, периметр прямокутника 48, а периметр квадрата становить 2 треті периметру прямокутника. Тобто нам потрібно що зробити? 2 треті знайти від числа 48. Це буде 32 сантиметра. Радіон дійшло. Будь ласка, чому ж буде дорівнювати сторона квадрата? Якщо периметр квадрата 32,
то сторона квадрата буде дорівнювати скільки? Яка буде відповідь задачі? Двадцять. Родіон, ти зробив домашнє завдання? Так. Ну, а що ти, будь ласка, таке мені говориш? Периметр квадрата 32. То яка буде сторона квадрата? Що ми знаємо про квадрат? У квадрата всі сторони рівні. Скільки сторін у квадрата, Родіон? Ну, що в тебе в задачі? Прочитай мені розв'язок задачі. Я дома зошит забув. Так і скажи, добре, зошит дома забув, хорошо. Ну, то я в тебе питаю, якщо периметр 32 у квадрата 4 сторони, то як нам знайти одну сторону? Що треба зробити? Ну, ти ж розв'язував задачу, значить ти маєш знати. Я просто забув. Ну, що ти забув? Ну, як нам знайти сторону квадрата, якщо периметр 32, а периметр – це сума всіх… 32 поділити на 4. Треба 32 поділити на 4, тобто сторона квадрата буде 8 сантиметрів. Добре, будь ласка, дякую. Кароліна, будь ласка, вираз. Перший вираз 76356 додати 2143. Відповідь, яка у тебе? Кароліна, відповідь. 78499. Правильно. Друге, будь ласка, вираз. Андрюша, 862275 відняти 3142. 859133. У всіх така відповідь? Так. Так, будь ласка, наступний вираз, Софія, 43216 додати 235443. закрити ротики, Софія, будь ласка, читай правильно. У тебе має бути шестицифрове число. Як ми читаємо шестицифрове? 278659. Правильно. Єгор, останній вираз 658347 відняти 58135. 600212. Добре, молодці. А в мене не так. У кого не так? Дивимося, 658347 відняти 58135, 7 відняти 5, 2, 4 відняти 3, 1, уже 12 виходить, 3 відняти 1, 2, уже буде 212, далі 8 відняти 8, 0, 5 відняти 5, 0 і 6 сотень ми зносимо, 6 тисяч сотень ми зносимо, буде 600212, у кого не так, виправляйте. Так, ми сьогодні працюємо на уроці зі сторінкою підручника 12-14, тому, будь ласка, відкриваємо наш підручничок і, будь ласка, давайте будемо працювати. Починаємо ми з виконання виразів. Записали вирази 44. Нам, шановні, повітряна тривога. Будь ласка, ви самостійно виконуєте, будь ласка, ці вирази. Закінчиться повітряна тривога, ми продовжимо урок. Все.